Вітаю, мої любі слухачі! На каналі Кот Величі і з вами я, Шомська Людмила. Щиро дякую за підтримку мого каналу, а також за те, що підписуєтеся, ставите вподобайки і поширюєте відео. Разом ми сила і далі буде більше. А тепер запрошую вас на українську народну казку про пливунчика. Невелика хатина, у якій жив вугляр, знаходилася серед лісу. Одного разу зайшов у той ліс на полювання цар. Цілий день ходив по лісу і нічого не вполював. Вертатися додому було далеко, то й попросився до вугляра на ніч. «Хатина наша, як бачите, дуже маленька, та й жінка моя цієї ночі, мабуть, буде родити. Де ви тут ляжете, щоб переночувати?» «Не знаю», – звернувся вугляр до царя. «Я переночую, хоч і на горищі», – відповів цар. «Ну що ж, нехай буде, як ви бажаєте», – погодився вугляр. Вийшов цар на горище і ліг, щоб відпочити. Та сон його не брав. Лежить він собі та й думає, як би тут ніч перебути. Через якийсь час дивиться цар крізь щілину й бачить, що у хаті світло. Біля стола стоять якісь баби. У кожної баби в руках горить свічка. Стоять ці баби навколо стола і ведуть мову про те, яку долю буде мати оця дитина, що тепер народилася у вугляревої жінки. Одна баба віщувала цій дитині добре життя. Інша баба віщувала, що ця дитина у житті буде бідувати. І третя баба говорила, що ця дитина багато біди переживе, а після того матиме добре життя. «Цей хлопець, що тепер народився, – говорила інша баба, – візьме собі за жінку ту дівчину, яка народилась цієї ночі у жінки того царя, що зараз спить тут на горищі». Коли ж цар почув ці слова, то дуже розсердився і почав думати над тим, як би цього хлопця, що тепер народився у вугляревої жінки, погубити. Щоб він не женився на царській дочці, бо це ж велика ганьба, щоби дочка самого царя вийшла заміж за вугляревого сина. Вранці цар зійшов із горища, подякував за нічліг та й вернувся додому. Приходить цар у свою палату і чує, жінка його цієї ночі народила дівчинку. Тепер цар розповів своїй жінці, як він ночував у вугляра на горищі, і що вуглярева жінка тої ночі народила хлопчика. І коли цей хлопчик виросте, то візьме собі за жінку їхню дочку, яка теж цієї ночі народилася. Послухала цариця ці слова та й каже: «Я цьому не рада і не хочу, щоби моя дитина, донька, виходила заміж за вугляревого сина». І домовилися тепер цар і його жінка, що цього хлопчика, тобто вугляревого сина, треба погубити. Тоді цар послав свого слугу, щоб пішов до того вугляра, забрав від нього того новонародженого сина і утопив у річці. Пішов царський слуга до того вугляра, силою забрав від нього дитину і пішов у ліс. Там поклав дитину у кошик, засмолив цей кошик смириковою смолою, потім кошик з дитиною пустив у воду. І поплив тепер маленький синок вугляра долі водою. Та плив він недовго. Скоро кошик доплив до того місця, де на березі річки жив один рибалка. І цей рибалка якраз тоді ловив рибу і побачив, що якийсь кошик пливе долі водою. Побіг за кошиком і виніс на берег. Відчинив і очам своїм не вірить. У кошику маленька дитинка. Дивиться далі, а це хлопчик. У рибалки дітей не було, і він цій дитині дуже зрадів. Поніс до хати та й каже жінці:
Я знайшов маленького хлопчика, що плив у кошику долі річкою. Ми його назвемо Пливунчиком. Доглянемо його, і на старість буде нам від нього поміч. Жінка рибалки дуже зраділа і доглядала дитину, як рідна мати. Та рік за роком швидко минали. Йому тепер вже було 19 років. Малий Пливунчик виріс у здорового і красивого парубка. Трапилося одного разу, що біля хати рибалки проїжджав цар на коні. Біля хати цар зупинився та й каже: «Ану, пошли сина мені, хай принесе свіжої води». Почувши ці слова, рибалка крикнув на сина і каже: «Пливунчику, іди швиденько і дай цареві свіжої води напитися». Парубок побіг і дав цареві напитися свіжої води. Напився цар води та й питає: «Скажи мені, чоловіче, чому твого сина звуть Пливунчиком?» Тепер рибалка розповів цареві, як він знайшов на воді кошик, обмащений смолою, а в тому кошику був маленький хлопчик. А що кошик плив долі водою, то хлопчика й назвали Пливунчиком. Почувши цю розповідь рибалки, цар почав здогадуватись, що це, мабуть, той хлопчик, якого царський слуга кинув у воду. Звернувся тепер цар до того рибалки та й каже: «Дозволь, чоловіче добрий, щоб твій син поніс мого листа у царський двір і передав його моїй жінці». «Добре», – погодився рибалка. І написав цар своїй жінці листа, конверт добре заклеїв і передав його вугляревому синові. Дав йому й свого коня, щоби парубок чим скоріше прибув у царський двір, а сам сів дубом, щоб відпочити. У листі цар написав своїй жінці, щоби царські слуги вбили того хлопця, і коли він повернеться додому, щоб хлопця уже не було серед живих. Узяв Пливунчик від царя листа, сів на коня і вирушив у дорогу. Ідучи по дорозі, зайшов в один густий ліс. Перейшов через той ліс і вийшов на якесь широке поле. А на тому полі була одна маленька хатина, що стояла на курячій нозі. День наближався до кінця, і на дворі ставало темно. Бачить хлопець, а в хаті світло. Підходить ближче, а з хати йому назустріч виходить стара баба. Це була одна з тих 9 бабусь, які були в хаті вугляра, коли він народився. І питає баба хлопця: «Де ти йдеш, сину?» «До царя йду, бабку», – відповідає парубок. «Несу листа його жінці, тільки не знаю, як туди добратися. Може, ви знаєте, бабко, де живе цар?» «Сьогодні ти вже, сину, до царя не дійдеш», – відповіла баба. «Тепер ніч, на дворі темно. Заходь до хати і у мене переночуєш. А завтра я тобі покажу дорогу до царя». Парубок погодився. Узяла баба і прив'язала коня до дуба, що ріс біля хати. Коня нагодувала і напоїла, та й хлопця завела до хати. Потім дала хлопцеві вечерю і уклала його спати. Пливунчик був змучений довгою дорогою та й заснув солодко. А коли баба побачила, що парубок спить міцним сном, то вийняла з його кишені листа, відкрила його і прочитала, що цар написав. Жалко стало бабі того хлопця, що цар наказав його убити. Узяла вона того листа та перемінила у ньому слова. І тепер уже у листі стояло зовсім інше. Тепер мова йшла про те, щоби царська жінка дала заміж свою дочку за цього парубка, тобто за Пливунчика. І перед тим, ніж цар повернеться додому, щоби вона справила весілля. Потім баба листа добре заклеїла і поклала парубкові в кишеню. Вранці парубок прокинувся, поснідав, сів на коня і вирушив у дорогу, котру йому показала бабуся. Приходить він у царський двір
і передає цариці листа. Узяла цариця листа в руки, відкрила його і прочитала. Пливунчик був парубок здоровий і на вид красивий, і цариці та її дочці сподобався одразу. Скоро потім цариця віддала свою дочку за Пливунчика заміж і зробила велике й гучне весілля. Поприїжджало у царський двір на весілля багато царів та королів із сусідніх держав. Забаром вернувся додому цар і очам своїм не вірить. Заходить у царський двір і питає свою жінку: «Що тут робиться? Я ж тобі писав, що маєш робити, а тут виходить зовсім інше». «Я робила все те, що ти наказав у своєму листі», – відповіла цариця. Цар дуже дивувався, як то могло бути, що він таке написав. Він же писав, щоб парубка убити, а не одружити з його дочкою. Узяв потім цар того листа від цариці та й прочитав. Лист був написаний дійсно його почерком, і цариця зробила все те, що в тому листі було написано. Не міг тепер цар нічого зробити. Однак він цим не запокоївся, а думав над тим, як би того Пливунчика погубити. Незабаром цар покликав Пливунчика до себе і дав йому завдання. Той приніс від діда Всевіда 3 золоті волоси. Цар знав, що до діда Всевіда ніхто не може дійти, бо кожний, хто туди хотів би добратися, помре злою смертю. Бо у діда Всевіда був такий великий жар. І вирушив Пливунчик у дорогу. Ідучи так, приходить на одну велику гору, а тут уже і ніч почала наближатися. Дивиться, а недалеко біля дороги стоїть криниця. Тут йому забажалося й напитися свіжої води. Підходить до криниці і дивиться, а там ні краплі води нема. Озвалася до нього криниця людським голосом та й каже: «Ти з мене води не нап'єшся, бо вже 10 років, як я висохла, і так мучуся без води. Та скажи мені, сину, де ти йдеш?» «Я йду до діда Всевіда по 3 золоті волоси. Мене цар посилає за тими волосами, щоб я їх приніс у царський двір», – відповів Пливунчик. «Сину мій», – відповіла криниця, – «та будь добрий, запитай у діда Всевіда, чому ж я висохла». «Добре», – відповів Пливунчик, – «спитаю». «Запитай ще, чому в мене вже 10 років, як немає води». «Спитаю», – відповів парубок і пішов далі своєю дорогою. Ідучи далі, дивиться Пливунчик, на полі стоїть яблуня. «Це дуже добре. Зірву хоча б 1-2 яблука та й з'їм», – думав тепер парубок. Підійшов ближче й дивиться, на яблуні нема ні одного яблука. Тепер чує, яблуня заговорила до нього людським голосом та й каже: «Не урвеш ти з мене, сину, жодного яблука, бо вже 10 років, як на мені нема ніякого врожаю». «А де ти йдеш, сину мій?» – запитала його яблуня. «Мене цар послав до діда Всевіда, щоби я приніс від нього в царський двір 3 золоті волоси». «Іди, сину мій», – відповіла яблуня, – «та будь добрий, запитай діда Всевіда, чому вже 10 років на мені нема ніякого врожаю». «Добре, спитаю», – відповів Пливунчик і пішов далі своєю дорогою. Забаром Пливунчик опинився на березі моря. Дивиться й бачить, якийсь дідусь перевозить у човні людей через море. «Що ж, нехай і мене перевезе цей дідусь», – думав собі Пливунчик. «Чи перевезете мене, дідику, через оце море?» – звернувся він до дідуся. «А чому б і ні? Перевезу», – відповів дідусь. Сів парубок у човен та й не втямився, як швидко опинився на протиполежному. «А де ти йдеш, синку?» – спитав його дідусь, коли Пливунчик виходив із човна. «Іду до діда Всевіда
по 3 золоті волоси. Мені цар дав таке завдання, щоби я йому приніс від діда Всевіда 3 золоті волоси у його царський двір. Іди, сину мій, відповів дідусь. Та будь такий добрий, запитай від діда Всевіда, що мені робити. От я вже прожив 70 років, уже далі робити не в силах. Хотів би звільнитися від цього весла. Нехай вже хтось інший перевозить людей у човні через море. Та нема нікого, хто би від мене перебрав цю роботу. Спитай, сину мій, діда Всевіда, що мені робити, як звільнитись від цього весла. Добре, дідику, спитаю, відповів Пливунчик і пішов далі своєю дорогою. Ішов один день, ішов другий, аж на третій день переходить через одне велике поле. Довго йшов він тим полем, аж бачить, вже починає стемнюватись, наближається вечір. Раптом помітив на полі одну невелику хатину і попрямував до неї. Дивиться, а назустріч йому іде якась стара бабуся. А ця бабуся – це була одна з тих 9 бабусь, котрі розмовляли в хаті вугляра про його долю, коли він народився. «Де ти йдеш, сину?» – питає бабуся Пливунчика. «Мені цар дав завдання, щоби я йому приніс від діда Всевіда 3 золоті волоси. От я й ходжу по світу, шукаючи того діда Всевіда», – відповів Пливунчик. «Дідо Всевідо – це мій чоловік», – відповіла бабуся. «Заходь, сину, до хати, і я тобі дістану ті 3 волоси». Йдучи до хати, Пливунчик звернувся до бабусі та й каже: «Бабко, я би хотів у вас щось запитати. Чи можу?» «Чому ні, сину, питай», – відповіла бабуся. Йдучи дорогою, я бачив криницю, у якій не було ні краплі води. «Що воно таке?» – думав я собі. «Яка ж це криниця, що в ній нема ні краплі води?» Потім чую, криниця до мене озвалась людським голосом та й каже: «Узнай, сину мій, від діда Всевіда, що мені робити, щоб у мене знову була вода, а то вже 10 років минуло, як я мучусь без води». А коли я пішов далі, то по дорозі знайшов одну яблуню, на якій не було ні одного яблука. І звернулась до мене ця яблуня, промовила людським голосом та й каже: «Узнай, сину мій, від діда Всевіда, що ж мені робити, щоб я знову родила смачні яблука, як це було колись. А то вже більше як 10 років, що на мені не вродилось ні одне яблуко». «Ай, голубчику, яка тому причина?» Пообіцяв я, що виконую її прохання, та й пішов далі своєю дорогою. Потім, йдучи далі, дивлюсь, аж переді мною розляглося якесь море. Підійшов я ближче й бачу, на березі моря стоїть невелика хатчина, а біля неї на лавиці сидить один старий чоловік. «Де ти йдеш, хлопче?» – спитав мене цей дідусь. «Шукаю діда Всевіда», – відповів я. «Цар дав мені таке завдання, щоби я йому приніс від діда Всевіда 3 золоті волоси». «Як будеш у діда Всевіда, то запитай від нього, будь добрий, доки я буду робити оцю роботу, оцю справу. Мені вже 70 років давно минуло, і я вже не в силах перевозити людей через море. Просив я одного другого, але ніхто не хоче перебрати від мене цю роботу. Спитай діда Всевіда, що ж мені робити?» «Добре, сину», – відповіла бабуся. «Все це я знаю від діда Всевіда». Їм дала бабуся парубкові вечерю і розповіла про те, який дідо Всевідо злий, і порадила парубкові сховатися від діда Всевіда під корито. «Ти сховайся під корито і не ворушися. Та й щоб ти не спав, а пильно слухав, що буде дідо Всевідо говорити. А як він повечеряє, то скоро потім ляже спати. І як він буде спати, то я вирву з його голови ті 3 золоті волоси. Правда, я вирву їх не нараз,
а по одному, і буду кидати на корито. Дідо Всевідо буде у вісні говорити, і тоді на мої запитання про криницю, яблуню та того перевізника він дасть усі відповіді. Тільки будь уважний, сину, щоб ти зрозумів, про що він буде говорити. Після цих слів Пливунчик забрався під корито і лежав там тихо, без найменшого шуму. Скоро потім прийшов дідо Всевідо додому, а цей дідо Всевідо – це було сонце. Зайшов дідо Всевідо до хати, повечеряв та й каже бабі: «Слухай, бабу, тут у хаті щось нечистим духом пахне. Тут є хтось чужий?» «Це так тобі здається, діду», – відповіла баба. «Нікого чужого тут нема. Ти находився, наблукався по всьому світу, багато дечого нанюхав, то й тобі так здається. Краще лягай та виспися. Ти ж такий, бачу, дуже змучений. Лягай і клади голову мені на коліна та й спи». Зробив дідо Всевідо, як баба казала, і скоро заснув. Тепер баба почала діда Всевіда гладити по голові, шукати у волоссі, і при тому висмикнула з його голови один волос і кинула на корито, яким лежав Пливунчик. Дідо Всевідо у вісні закричав на бабу: «Що ти, бабо, мені заважаєш спати?» «Спи, діду, спи, це тобі так здається», – відповіла баба. «А мені, діду, снився сон про ту криницю, яка вже 10 років стоїть без води. Що би з тією криницею робити, щоб у ній знову була вода?» «Що з тією криницею робити, питаєш? Там, бабо, багато роботи не треба», – озвався у вісні дідо Всевідо. «Нору до криниці, якою протікала вода, заткала одна велика жаба. То жабу із нори треба взяти геть, і криниця знову наповниться водою, і вода буде смачніша, ніж раніше. Смачніша, як була перед тим». Після цих слів дідо Всевідо знову заснув. Баба шукала і гладила його по голові, і через якийсь час знову висмикнула з його голови один золотий волос і кинула на корито, під яким лежав Пливунчик. Знову дідо Всевідо у вісні закричав на бабу: «Що ти, бабо, спати мені не даєш? Що з тобою сталося? Що ти така зла?» Баба й відповідає: «Нічого, діду, нічого. Це тобі хіба так снилося? А мені то вже дійсно снився сон. Снилося мені про ту яблуню, що вже 10 років минуло, як ніякого плоду не дає. Що з тією яблуною робити, щоб вона знову приносила плоди, як було колись?» «Що з тією яблунею робити, питаєш?» – озвався у сні дідо Всевідо. «Оту яблуню треба пересадити в інше місце, бо довкола її коріння обвелася велика змія, яка не пускає, щоб яблуня родила. І як тільки ту яблуню пересадять на інше місце, то вона зразу оживе і знову з'явиться на ній смачні яблука». Після цих слів дідо Всевідо знову заснув. Знову почала діда Всевіда гладити по голові і шукати в його волоссі, і через якийсь час висмикнула з його голови і третій золотий волос і кинула на корито, під яким лежав Пливунчик. Знову дідо Всевідо у вісні закричав на бабу: «Що ти, бабо, насміхаєшся з мене і спати мені не даєш, ще й волосся тягнеш?» «Нічого, діду, нічого, це тобі, мабуть, снилося, а мені то вже дійсно снився великий сон», – відповіла бабуся. «Мені снилося про того старого чоловіка, що перевозить в човні людей через море. Тому чоловікові уже 70 років давно минуло. Він вже не в силах робити далі ту роботу, і ніхто не хоче від нього цю роботу перебрати. Скажи, діду, що йому робити, щоб передати човен і весло комусь другому, щоб продовжував перевозити людей через те море?» «Це, бабо, не така вже й складна справа», – озвався у вісні дідо Всевідо. «Коли буде той старий чоловік перевозити когось через море, то нехай дасть йому те весло, а сам нехай скочить на берег моря
тоді він звільниться від цієї роботи. Скоро потім настав день, дідо Всевідо встав і пішло світити на світ людям. Пливунчик вийшов з-під корита, і баба передала йому ті 3 золоті волоси. Та й запитала, чи він добре чув, що дідо Всевідо говорив про криницю, яблуню і дідуся, що їздив в човні по морю. Пливунчик відповів, що він добре чув, що говорив дідо Всевідо. Баба дала Пливунчикові 1 пляшку і сказала, щоб він у пляшку набрав води з тієї криниці і щоб взяв яблука з тієї яблуні, а тому дідусеві, що перевозить людей через море у човні, щоб пораду діда Всевіда сказав тільки тоді, коли той дідусь перевезе його, тобто Пливунчика, на другий бік моря. Бабині слова Пливунчик добре запам'ятав. Подякувавши бабі за її доброчесність і добросердечність, та й за сніданок, пішов далі своєю дорогою. Дійшовши до моря, бачить, назустріч йому йде той дідусь, що перевозить людей через море у човні. «Чи був ти у діда Всевіда? І що він тобі сказав у моїй справі?» Питає Пливунчика дідусь. «Перевезіть мене, дідусь, на другий бік моря, то тоді вам скажу», – відповів Пливунчик. «Добре», – погодився дідусь. Незабаром Пливунчик опинився на другому боці моря, а тоді звернувся до дідуся та й каже: «Коли будете перевозити ще когось на другий бік моря, то, не доходячи до берега, дайте подержати весло тому, кого будете перевозити, а самі скочте на берег моря першим, і тоді весло залишиться в тієї людини, і ви звільнитеся від цієї роботи». Подякував дідусь за цю пораду діда Всевіда, і Пливунчик пішов далі своєю дорогою. Як довго йшов, то важко сказати. Аж тут знову опинився біля тої яблуні, що вже 10 років не приносила плодів. «Чи знайшов ти, чоловіче добрий, діда Всевіда, і що він тобі сказав про мене?» – звернулась яблуня до Пливунчика людським голосом. «Діда Всевіда я знайшов. І він сказав ось що. Навколо твого коріння обвелася велика гадюка, і тому треба тебе пересадити на інше місце. Як тільки тебе пересадять на інше місце, то ти знову будеш родити смачні яблука. То пересади мене ти, чоловіче добрий, на інше місце. Я буду тобі за це дуже вдячна», – просила тепер яблуня. Почувши ці слова, Пливунчик зразу взявся до діла. Гадюку, що була обвита навколо яблуні, убив, а яблуню пересадив на інше місце. Як тільки він це зробив, то на яблуні появилося повно яблук. «Візьми собі, чоловіче добрий, 3 яблука, і я буду тобі на помочі», – озвалась тепер яблуня до Пливунчика людським голосом. Узяв собі Пливунчик 3 яблука, подякував яблуні і пішов далі своєю дорогою. Через якийсь час опинився біля тієї криниці, що уже більше як 10 років не було в ній ні краплі води. «А що тобі казав про мене дідо Всевідо?» – запитала криниця Пливунчика людським голосом. «Дідо Всевідо казав, що твою нору заткала одна велика жаба. Цю жабу треба звідти взяти, тебе вичистити, і буде в тобі знову така добра вода, як була раніше». «Дорогий сину, візьми звідти ту жабу і вичисти мене, буду тобі на помочі», – просила криниця Пливунчика людським голосом. Почувши ці слова, Пливунчик зразу взявся до діла. Криницю добре вичистив, а жабу, що там був, убив. Наповнилась криниця свіжою і чистою, як сльоза, водою. Потім Пливунчик взяв пляшку, що в нього була, наповнив її тою водою і пішов дорогою, що вела у царський двір. Ті золоті волоси, що були в Пливунчика, так дуже світилися, що люди дивилися на це світло, як на якесь чудо. Коли Пливунчик вернувся в царський двір, і цар побачив ці золоті волоси, то від того великого світла зразу осліп, а від страху
і помер. Прийшли тепер Пливунчикові на гадку ті 3 яблука і вода, що була в пляшці. Узяв він одне яблуко, відрізав від нього маленький шматочок і поклав цареві в рот. І цар знову став живим. Потім намочив цареві очі тією водою, що була в пляшці, і цар знову бачив, як і раніше. Цар був дуже радий, що в нього такий добрий зять, що приніс йому 3 золоті волоси, а крім того, вернув йому життя і очі вилікував. І передав цар своє царство Пливунчикові. Одного разу звернувся він до Пливунчика та й каже: «Ті була у тебе та чудодійна вода і ті яблука». Пливунчик розповів йому, де дістав ту воду і ті яблука. «Піду я сам туди і принесу собі тієї чудодійної води і яблук», – думав тепер колишній цар. Як надумав, так і зробив. Зібрався і пішов шукати ту воду і яблука. Як довго йшов, то важко сказати. Аж нарешті таки дійшов до тієї криниці, що в ній була чудодійна вода. Криниця, як побачила його, то зразу висохла. Підійшов він і дивиться, у криниці ні краплі води. «А чому в тебе немає води?» – питає він криницю. «Вичисти мене, будь добрий, і буде в мені вода», – відповіла криниця людським голосом. «Ніколи я тебе не вичищу, не буду я свій одяг грязюкою мастити», – відповів колишній цар і пішов далі своєю дорогою. Через якийсь час дійшов він до тієї яблуні. Коли яблуня його побачила, то зразу висохла. Підійшов він до неї ближче і питає: «Ти висохла? Що немає на тобі ні одного яблука? Пересади мене на інше місце, то знову будуть на мені яблука», – відповіла яблуня людським голосом. «Чорт мені до тебе, не буду я тебе пересаджувати, ти вже й так всохла, то на тобі вже ніколи яблук не буде», – відповів колишній цар. І дуже сердито пішов далі своєю дорогою. Скоро потім дійшов він до моря, дивиться, у човні сидить один старий дід. «Перевезіть мене, діду, на другий бік моря», – звернувся він до діда. «Добре», – погодився дід, – «сідайте, я вас перевезу». Узяв дід весло і жене човен на другий бік. Поплив човен до середини моря. Тут дід дуже вже був змучений, то й звернувся до колишнього царя та й каже: «Візьміть оце весло і попробуйте хоч мало погнати човна, бо я вже дуже втомився». Узяв він від діда весло і почав гнати човна, а дід йому показував, як гнати і куди повертати веслом. Коли дід бачив, що човен наближається до берега, то вискочив із човна на берег, а його з веслом залишив у човні. І як почав колишній цар гнати того човна по морі, то, може, і по сьогоднішній день це робить. Так дід звільнився від тої роботи, а Пливунчик, вуглярів син, так довго царював у тій державі, аж поки не помер. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. З вас підписка на цей канал, вподобайка і поширення. Щиро дякую!